Це був звіт щодо виконання робіт у 2020 році. Цей звіт пропонувалося прийняти до відома. Рішення проголосовано, так що він пройшов. Тобто це проміжуточний отчет. В січні 2020 року, відповідно до програми, яка була прийнята в січні 2019 року на 3 роки, 2019, 2020, 2021, передбачалося фінансування заходів у 2020 році на суму 469 мільйонів гривень, але після трьох коригувань бюджету ця сума була суттєво зменшена і стала 169 мільйонів гривень. Розпорядником коштів на ці роботи є управління капітального будівництва. І в 2020 році виконано по різним напрямкам програми роботи на 9 фасадах, а також виконані роботи на 9 фасадах, але не завершені і зараз продовжуються ці роботи. Також виконані роботи на двох об'єктах по розробці науково-проектної документації. Це у прошлому році. Далі буде завершення робот і проводяться роботи, які передбачені в цьому році, в тому числі в будинках, де розположено наше управління, на Екатеринівській, Дерибасівській, Ланжеронівській. Там зараз стоять ліса і проводяться роботи. Основним завданням цих заходів є те, щоб ті туристичні маршрути, які існують в історичному центрі Одеси, виглядали так, як повинні виглядати. Кошти, розпорядником коштів по цих роботах є управління капітального будівництва. Щодо 9 фасадів, могли б прорахувати? Де виконані роботи? Це виконані роботи Гоголя 5, 7, 9, Ланжеронівська 19, Ланжеронівська 24А, Буніна 20, Рішельєвська 38, Пушкінська 8, Пушкінська 78. А продовжуються роботи в цьому році Гаванна 9, Спиридонівська 10, Дерибасівська 4, Дерибасівська 31, Єврейська 12, Єврейська 14.